Ігор Коломойський приїхав до будівлі МВС повідомити про, цитую, гігантські схеми крадіжки конденсату і палива з трубопроводного транспорту на території Полтавської області. Наскільки переконливо звучить ця версія, запитаємо у автора, журналіста програми «Схеми» Михайла Ткача. Привіт. Наскільки переконливо, так, потрібно відповідати? Мені здається, що не дуже переконливо, оскільки, по-перше, матеріал вийшов майже 2 тижні тому. Відповідь міністра ми маємо тільки на вчора. І то тільки тому, що журналіст «Української правди» поставив це питання міністру на брифінгу. Тобто на наш запит, який ми надсилали, з питаннями, що робив Коломойський, що робив Коболєв, що робив Яценюк у Міністерстві внутрішніх справ одночасно, Міністерство внутрішніх справ чомусь відповіло тільки з приводу Коломойського і відповіло, що це приватна інформація, і тільки зі згоди Коломойського вони можуть надати цю інформацію. Тобто, чому власник великого бізнесу в Україні приходив до Міністерства внутрішніх справ і зустрічався з міністром внутрішніх справ? Тобто, виходить, за версією міністра... У Міністерстві внутрішніх справ, не десь там вдома у Авакова чи вдома у Коломойського саме. Тобто, це приватна справа була? У відповіді на ваш запит. Але в тій інформації, яку Аваков озвучив уже на питання «Української правди», це вже була державна справа, нібито. І цікаво, що чи є кримінальні справи з приводу цих крадіжок, про які говорить пан Аваков. Якщо вони є, ці кримінальні справи, то чому по цим кримінальним справам працює саме міністр внутрішніх справ, саме з олігархом Коломойським і ще й голова «Нафтогазу» там присутній? Чому не працюють слідчі конкретні, які мають виконувати свої посадові обов'язки? Чи у міністра багато часу вільного, щоб зустрічатися з кожним олігархом і вирішувати ось такі але от питання кожного. Але невідомо, чи був там присутній голова «Нафтогазу». Наскільки точно вам відомо, що в будівлі був, і саме на цій зустрічі був Арсеній Яценюк і голова «Нафтогазу» Коболєв? З двох наших джерел, ми перевіряли перед ефіром, з двох наших джерел ми отримали інформацію, що так, на цій зустріч була саме у форматі міністра Аваков, пан Коболєв, пан Яценюк і пан Коломойський. Зараз подивимось відео, уривок з вашого сюжету, повну версію можна подивитися на ютубі в плейлісті програми «Схеми». «22 червня. Київ. Бізнес-центр Карнегі. Охорона підганяє 2 автівки під вихід. Особою, яку пильно охороняють, виявляється донещодавна прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Його офіс тепер тут. Нині кортеж колишнього прем'єра має 3 автівки супроводу. За 5 хвилин кортеж Яценюка заїжджає у бокові ворота Міністерства внутрішніх справ, очолюваного його впливовим однопартійцем Арсеном Аваковим. В цей момент біля шлагбауму МВС уже стоїть автівка супроводу та охорона олігарха Ігора Коломойського. Тим часом у бокові ворота Міністерства внутрішніх справ заїжджає автівка, якою користується голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Доброго дня. Це вас турбує Радіо Свобода, програма «Схеми». Мене звати Михайло Ткач. Скажіть, будь ласка... Не можу говорити зараз, вибачте. Коболєв приїхав до Міністерства внутрішніх справ за годину до того, як в іншій точці Києва мало початись засідання наглядової ради «Укрнафти». У цій компанії саме Коломойський є одним з ключових акціонерів. І саме ця компанія наразі заборгувала державному бюджету близько 10 мільярдів гривень. Коломойський зараз робить все для того, щоб повернути 10 мільярдів кубів газу в натуральному вигляді. Не грошима. Голова «Нафтогазу» залишив МВС лише за 5 хвилин до початку засідання наглядової ради «Укрнафти». А отже, перебував у міністерстві Арсена Авакова майже годину. З приводу вчорашнього вашого візиту до Міністерства внутрішніх справ, де ви одночасно перебували з паном Коболєвим і паном Яценюком. Міністерство внутрішніх справ з паном Коболєвим і з паном... Ви нічого не плутаєте? Ні, не плутаю. А, мабуть, ви щось плутаєте.
І от я б зараз хотів ще зацитувати з приводу зустрічі у Міністерстві внутрішніх справ з паном Аваковим. От у відповіді на питання журналіста «Української правди» він відповідає, що я проводжу розмови з багатьма людьми і не завжди приємні, з ким у звичайній ситуації я б не розмовляв. Так, наприклад, наші розмови з групою компанії «Остхем», з якими були не дуже хороші стосунки, і є досі кримінальні провадження. Що означає «є досі кримінальні провадження», що означає «у нас були не дуже стосунки»? Це пан Аваков говорить від себе чи від якихось своїх бізнес-партнерів, чи він говорить від структури МВС? Чому саме міністр має зустрічатися, я ще раз наголошую, з представниками різних бізнес-структур? Тобто він з ними домовляється, давайте так, ми там закриємо провадження. Чи про що може міністр? Він не веде ніяких слідчих дій. Про що він може домовлятися і які від цього можуть бути результати? От у мене таке конкретне питання, і я сподіваюся, що ми зможемо поставити це питання пану Авакову, тому що його відповідь, а вже ж, нас не влаштовує. Журналістка «Української правди» Марія Жартовська сказала, що судячи з тієї відповіді, яку дав пан Аваков, виходить, що де-факто він реально допомагає бізнесу у Полтавській області пана Коломойського. Я тобто, не знаю, чи він допомагає бізнесу пану Коломойського, чи він допомагає собі особисто. Тут питань дуже багато. Чим займається пан Аваков у Міністерстві внутрішніх справ? Окей, оскільки... зрозуміло, це чітко вже пояснили історію з Аваков і Коломойський зустріч. Тут вже будемо чекати на подальше пояснення. Але чи була ця зустріч в форматі чотирьох людей? Чи були на ній Арсеній Яценюк та Коболєв? На запитання журналіста в присутності Арсенія Яценюка Аваков відповів, що ні, всі разом ми не сиділи. Так він сказав, тобто це його слова. Чому ви в своєму розслідуванні таки акцентуєте увагу на тому, що там ще були і Арсеній Яценюк, і Коболєв? Ну, я ще раз повторюся, тому що два наших джерела повідомили, що саме зустріч була у такому форматі. Це по-перше. А по-друге, я... Складно мені уявити, щоб колишній екс-прем'єр-міністр приїхав до міністра Авакова, оскільки він підтвердив факт зустрічі з Яценюком. Тобто Яценюк не приїжджав до когось іншого. Тобто зі слів пана Авакова виходить так, що одночасно у міністерстві перебував олігарх Коломойський і пан Яценюк. Тобто пан Яценюк приїхав, в цей час міністр внутрішніх справ спілкується з олігархом Коломойським, і екс-прем'єр-міністр він просто сидить у приймальні і чекає, доки вони поспілкуються. Виходить так, мені дуже складно уявити, що пан Яценюк буде сидіти і чекати, доки міністр МВС поговорить з олігархом. В чому, якщо перекладати на мову людей, які не зовсім чітко розуміються в тому, хто з ким дружить і хто з ким співпрацює, комунікує, веде перемовини в українському політично-олігархічному світі, як розуміти таку конфігурацію, яке ваше журналістське припущення? Зараз я його озвучу. Хотів ще один приклад. Дуже от, коли в таких випадках, коли ми ставимо питання до різних посадових осіб з приводу зустрічі з олігархами, часто доходить до абсурду. Наприклад, у нас був випадок, коли до Арсенія Яценюка, коли він був прем'єр-міністром, приїхав олігарх Ахметов, і в той же момент у Кабміні перебував народний депутат Ляшко. Ми підійшли до пана Ляшко, запитали, що ви робили у Кабміні, коли в той час там перебував олігарх Ахметов. На що Ляшко повідомив: Кабмін великий, я його не бачив. Тобто дуже часто, коли от такі особи знаходяться одночасно у Кабміні чи у Міністерстві внутрішніх справ, вони, намагаючись пояснити, що вони там робили, доходять до абсурду. Чому така конфігурація? Ну, тому що, по-перше, пан Коломойський, він ніколи не приховував, що він підтримує Арсенія Яценюка. І у попередніх наших матеріалах, коли от у нас був матеріал «Коломойський повертається», коли ми зафіксували, що Коломойський приїхав після великої перерви в Україну, що він зустрічався з президентом, він у коментарі нашій програмі, він повідомив, що так, вважає, що Арсеній Петрович, він гарний прем'єр-міністр, він багато роботи зробив. Тому публічно пан
пан Коломойський, він підтримував пана Яценюка. Які там ще у них були відносини, домовленості? Це вже формат Нафтогазу і присутність там Андрія Коболєва, як тоді розуміти? І в цей же день, нагадаю, от, нашим глядачам відбувалося, точніше не відбулася наглядова рада. В чому ж і цікаві ситуації? В тому, що через за годину мало відбутися засідання наглядової ради «Укрнафти». За годину до цього у пана Авакова у міністерстві засідає, приїхав пан Коболєв, який є головою «Нафтогазу», і він є головою наглядової ради «Укрнафти». Приїхав член наглядової ради Коломойський, і приїхав колишній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. І потім виявляється, що засідання не відбувається через відсутність кворуму, тому що група Коломойського, вона не приїхала. Тому, мені здається, тут зв'язок очевидний. Ну, чи очевидний, чи не очевидний зв'язок судити можна самим, або ж з тої наявної інформації, або з наступних журналістських розслідувань. І ще одне останнє питання, яке я поставлю. Стався ще прикрий інцидент, неприємний, дрібний, але неприємний. Охорона, за вашими словами, це охорона Коломойського, наклеїла на ваше авто наклейки «Я паркуюсь як мудак». При тому, що ми стояли запарковані по правилам дорожнього руху, а охорона Коломойського, вона стояла під знаками «Зупинка заборонена». Якось відреагували правоохоронці на цей інцидент, чи намагаються вони відреагувати? Наскільки я знаю, до оператора Ярослава Бендренка, і це, власне, його автівка була, дзвонив слідчий, і він поставив одне єдине питання, воно, мені здається, дивним, чи є якісь претензії матеріальні чи моральні з нашого боку. Більше ніяких слідчих дій, нас не викликали на допити, нічого не проводилося, тому нам самим цікаво, оскільки ця ситуація і наша автівка стояла неподалік від центрального входу міністерства, тобто там багато камер спостереження. Якщо взяти відео з цих камер, добре буде видно, хто і як наклеював ці наклейки. Тому це очевидний крок, він розставить всі крапки над і. Ми чекаємо цього очевидного кроку від міністерства. Ну і дуже цікаво буде, як чи наважиться підлеглі пана Авакова на те, щоб довести цю справу, яка стосується охоронців Коломойського, який в той час зустрічався з паном Аваковим. Нам дуже цікаво, чи от продемонструють таку принциповість наші правоохоронні органи відносно свого керівника і його знайомих, друзів, я не знаю, як їх можна ще називати. Дякую, Михайло. Цим відкритим питанням закінчуємо нашу розмову. Теж за українськими журналістськими розслідуваннями і за програмою «Схеми». Дякую, Михайло. Дякую тобі.